Скільки компаній викидає у повітря 80% світового CO2? Як виглядає розплавлений реактор Фукусіми зсередини? Та які два нових мінерали знайшли на місяці? Гадаю, ви зрозуміли, що сьогодні буде неймовірно цікавий випуск, тож не буду затягувати початок і почнімо. В Західній Австралії помітили і сфотографували надзвичайно рідкісного золотого крота, який більшу частину свого життя проводить під землею. Ці милі маленькі створіння українською називаються ноторикт або сумчастий кріт. І через їхній прихований спосіб життя вченим про них майже нічого не відомо, тому побачити його велика вдача. Золотистий сумчастий кріт розміром не більше 16 см живе у піщаних дюнах майже все своє життя. За 6 місяців спостережень його побачили лише двічі. Вони не залишають після себе ніяких тунелів, а рухаються піщаним ґрунтом, ніби пливучи під водою. Для цього вони використовують свій ніс та лоб. Харчуються комахами, яких і знаходять під землею, мурахами та личинками жуків. Про їхні репродуктивні звички та про їх тривалість життя невідомо нічого. Вони, ймовірно, ведуть усамітнений спосіб життя, активні однаково як вдень, так і вночі. Коли одного кротика все ж знайшли та забрали, щоб подивитися на його поведінку, він вів себе дуже активно і постійно шукав їжу. Його ніс завжди був обернений до землі. Кілька разів він засинав, а потім швидко прокидався і розпочинав шукати їжу знову. В людських руках помітно нервував, але особливо не агресував. Навіть пив в такому становищі молоко, після чого знову засинав. Наскільки з 10 цей кріт для вас милий, пишіть в коментарях. Дякую усім невтомним спонсорам та донаторам мого каналу. Кожен ваш внесок дає мені не лише підтримку, але й велике бажання продовжувати досліджувати нові сторони географічної науки та створювати контент, який так цінується моєю аудиторією. Дякую новим спонсорам та підписникам на Buy Me Coffee. Ваша допомога дійсно впливає на розвиток мого каналу. Однак хочу наголосити, що в цей час особливо важливо підтримувати Збройні Сили України. Тому якщо у вас є можливість, раджу в першу чергу бути благодійником у цій сфері, а вже потім розглядати можливість підтримки улюблених блогерів. У квітні незалежним аналітичним центром InfluenceMap був опублікований цікавий звіт. Згідно з ним, з 2016 року понад 80% викидів вуглекислого газу переважно здійснюють всього лише 57 державних та приватних компаній світу. Серед 57 суб'єктів є низка національних та державних фірм та корпорацій, що належать інвесторам, які беруть участь у видобутку викопного палива та виробництві цементу. У базі даних Carbon Majors відстежується 47 державних та національних виробників, які створюють половину світових викидів CO2. Ще майже 22% загальних викидів CO2 надходить від 62 компаній, якими володіють інвестори. До п'ятірки найбільших державних забруднювачів повітря з 2016 року увійшла державна нафтова компанія Saudi Aramco, російський «Газпром», державне підприємство «Coal India», що належить Міністерству вугільної промисловості уряду Індії, національна іранська нафтова компанія та «Роснефть». Першу десятку можете бачити на екрані. Загалом бачимо, що стрімкий розвиток видобувної промисловості і найбільше забруднення атмосфери походить саме з Азії. Серед компаній, які належать інвесторам, на першому місці приватна нафтова корпорація ExxonMobil, нафтогазова Shell та British Petroleum – це нафта, газ, вугілля тощо. На четвертому місці за викидами американська Chevron, що видобуває та переробляє нафту, та на п'ятому – французька Total Energies. Сфера та сама. Всю десятку можете зараз зупинити відео та роздивитися на цьому графіку. В цьому рейтингу акцент змістився на найрозвиненіші країни Західного світу. Якщо для цього рейтингу брали статистику з 2016 року, то аналізуючи історичні джерела викидів з 1854 року, тобто з початку промислової революції, виявили, що за 72% глобальних викидів CO2 відповідальні лише 122 компанії, і існуючі, і вже ліквідовані. Головними обвинуваченими серед історичних учасників є компанії з видобутку вугілля в Китаї, виробники з СРСР і ті, що ми вже згадували сьогодні – Saudi Aramco, Chevron та ExxonMobil. Дослідники відгукуються про ці компанії без усіляких церемоній, кажучи, що вони отримують мільярди доларів прибутку, заперечуючи проблему та перешкоджаючи кліматичній політиці. Вони витрачають мільйони на рекламні компанії про те, що вони ніби є частиною політики сталого розвитку та водночас продовжують інвестувати все більше у видобуток викопного палива. Чи погоджуєтесь ви з ними?
Японія показала перші зображення, як виглядає реактор Фукусіми зсередини. Звісно, цією небезпечною роботою не люди займалися, а роботи-дрони, бо навіть мало хто з роботів після такої зміни повертався назад. У 2017 році Фукусіму охрестили цвинтарем роботів через величезну кількість зондів, які зламалися або загубилися десь там всередині АЕС. Та на цей раз все вдалося. Тепер ми можемо побачити, як виглядає ядерний реактор першого блока через 13 років після катастрофи. Попереду складні роботи з очищення. Перший блок був епіцентром катастрофи. Саме він почав плавитися 11 березня 2011 року після того, як хвилі цунамі після потужного підводного землетрусу затопили резервні генератори, припинив подачу електроенергії до насосів. Через це тепло накопичувалося і відбулося повне розплавлення, що призвело до вивільнення великої кількості радіації у навколишнє середовище. Наразі активну зону та розплавлене ядерне паливо досліджують за допомогою роботизованих зондів, щоб дізнатися стан відпрацьованого палива і зрозуміти подальші дії, як вивести установку з експлуатації. Це вперше, коли робота вдалося повернути назад, і тепер ми можемо спостерігати, які об'єкти там утворилися. Вони схожі на бурульки, що звисають зі стін реактора. Ймовірно, вони є продуктом плавлення обладнання або ж самого палива, яке стало твердим після охолодження. Інформацію, яку отримала японська енергетична компанія, називають дуже корисною. Але перший блок не єдиний, який потребує очистки. Розплавлення також відбулося в другому та третьому енергоблоках, а четвертий був пошкоджений вибухом на третьому блоці. За оцінками японської енергетичної компанії, три розплавлених реактора містять 880 тонн розплавленого палива. І це все планують очистити під час зняття АЕС з експлуатації. Роботи вже тривають. У 2023 році я розповідала про те, як вони реалізують свій план зі скидання очищеної води внаслідок аварії в Тихий океан. І це було важливим кроком з виведення станції з експлуатації, хоч критики було багато. Компанія заявила, що для повного виведення АЕС з експлуатації необхідно від 30 до 40 років, але їх план називають наївно оптимістичним. 60% усіх виявлених метеоритів знаходили в Антарктиді. Це зрозуміло, бо коли вони падають на цей материк, такі темні плями на білому снігу дуже добре помітні. Але, ймовірно, глобальна зміна клімату може означати кінець золотої ери полювання на метеорити ближче до Південного полюса. Антарктида стає теплішою. Звісно, що до стабільного плюса на всьому материку ще далеко, але певні частини колись твердої крижаної поверхні перетворюються на сльоту – суміш води та крижаних частинок. Надалі падаючи метеорити будуть фактично тонути в м'якому снігу, звужуючи вікно часу, коли дослідники можуть їх віднайти. Нове дослідження розрахувало, що сучасний рівень танення льоду призводить до втрати близько 5000 метеоритів щороку. А загалом Антарктида може приховувати до 850 тисяч космічних каменів, які досі не знайшли. В результаті зміна клімату спричинить втрату багатьох з них. Теперішніми темпами викидів СО2, які можуть призвести до середньопланетарного потепління на 2,5 градуси, до 2100 року порівняно з доіндустріальним рівнем, близько 30% метеоритів в Антарктиді можуть стати недоступними. Звісно, потенційне зменшення викидів може опосередковано дати нам набагато краще розуміння сонячної системи та об'єктів за її межами, але мені здається, що для таких компаній, про які ми говорили кілька хвилин до цього, аргумент «ми не зможемо знайти в Антарктиді так багато метеоритів, якщо ви не припините свою роботу» означає просто нічого. Чому для вчених так важливо вивчати саме метеорити? Більшість з них – це шматки від різних супутників, планет, астероїдів тощо. Коли вони потрапляють на Землю, це буквально безцінний зразок з космосу, який надзвичайно важко отримати. Лише згадайте, скільки сил, грошей та часу довелося витратити, щоб доставити на Землю зразки з астероїда Бенну. Космічне каміння може розповісти нам дуже багато, оскільки часто воно може бути старшим за нашу планету, ба навіть сонячну систему. А так як компанії з видобутку не планують зменшувати свої викиди, єдине, що пропонують вчені, це активізувати зусилля зі збору зразків метеоритів, доки не пізно. Середній рівень моря з 2022 по 2023 рік піднявся на 7,5 міліметри. Вам може здатися, що це небагато, але у порівнянні з попереднім роком – дуже. У той рік рівень Світового океану піднявся на 2 міліметри. Яка причина цього стрибка? НАСА пов'язало цю подію з теплою течією Ель-Ніньо, про яку ми неодноразово згадували в новинних випусках в 2023 році. Розвиток Ель-Ніньо призвів до теплових рекордів в минулому році, і ми не могли це не помітити. Течії в екваторіальній частині Тихого океану
регіону, як Ла-Ніння, так і Ель-Ніньо, впливає на кліматичні явища по всьому світу, режим опадів, снігопадів та на рівень моря також. У роки панування Ель-Ніньо велика кількість дощу, який зазвичай випадає на сушу, потрапляє в океан, що тимчасово підвищує рівень моря. Попри цей природний фактор, вчені однаково переймаються темпами підйому рівня океану, що є результатом діяльності людини також. Аналіз, проведений НАСА, включає 30 років супутникових спостережень. Згідно з цими даними, за останні 30 років світовий океан став вищим на 9,5 сантиметрів, тоді як до 2050 року прогнозують підняття рівня моря ще на 20. Навіть ті люди, які думають, що зміна клімату – це нормально, цілком здатні усвідомити, що в майбутній перспективі це матиме великі наслідки. Повені траплятимуться частіше. І це не може не турбувати. На місяці знайшли два мінерали, яких немає ні в надрах Землі, ні будь-де ще. Зразки були доставлені китайською місією Чане-5. Загалом це вже сьомий та восьмий мінерали, які були знайдені на нашому супутнику. Місячні породи постійно зазнають ударів від метеоритів, які змінюють ґрунти у невідомий нам досі спосіб. Два нові мінерали є похідними від титану та кисню, обидва з яких є дуже важливими для геології місяця. Як і на Землі, комбінація титану з киснем часто утворює двокись титан. Проте нове відкриття показує, що ці два елементи також можуть зв'язуватися по-іншому, але очевидно лише на місяці. На місці удару метеоритом часто залишається багато скла на поверхні нашого супутника. Одну таку скляну намистину доставлено з місяця і вивчала команда вчених. В ній був знайдений рутил – найпоширеніша форма двоокису титану на Землі. Рутил використовується людством в оптичному обладнанні через його здатність викривляти світло. Але також знайшли два інших елементи, структуровані різними способами, які назвали тригональним та триклінним Ті2О, поки їм не нададуть офіційні назви. Ці елементи свідчать про зміни, які відбуваються з насиченими титаном мінералами, коли немає нічого, що здатне їх захистити від бомбардування метеоритами з космосу. Геологи доклали багато зусиль, щоб з'ясувати, як саме вони утворилися. Зразки піддавали впливу іонів водню та гелію, щоб імітувати сонячний вітер. Бомбардували їх лазерами, щоб створити нові фази мінералів, багатих на залізо та кремній. Але нових форм мінералів з титаном створити не вдалося. Можливо, ключ до відповіді саме в мікрометеоритах. Незважаючи на свої розміри, під час удару на швидкості понад 20 км на секунду без атмосфери, яка б їх сповільнювала, космічні камінчики можуть розплавити ґрунти, з якими вони стикаються, або ж навіть випарувати його. А те, що виживає і застигає, може дуже відрізнятися від первісного матеріалу. Та скляна крихітка, яку вивчали дослідники, утворилася саме при таких умовах. І в ній тригональний та триклінний Ті2О мають однакові співвідношення елементів, але відрізняються способом поєднання атомів. Якщо вам було цікаво, не забувайте, будь ласка, відмітити це відео лайком або коментарем. Для Ютуба це важливо, щоб він показав це відео іншим. Можливо, хтось, хто цікавиться наукою, ще не бачив мій канал і йому може сподобатись. Яка новина здивувала вас найбільше? Пишіть в коментарях. А я бажаю вам гарного тижня і до зустрічі!